СБУ провели антитерористичні навчання в Одеському та Миколаївському портах. За словами представників Служби безпеки, вони мали чітке завдання ліквідувати кілька груп диверсантів, які намагалися дестабілізувати роботу об'єктів морської інфраструктури. Протягом цього заходу противники захопили два буксири – один у Одеського морвокзалу, а другий на шляху до Миколаєва. Також взяли в заручники кілька людей, а потім побудували барикади біля адмінбудівлі Одеського порту. Працівники спецслужби, які були на катерах, узяли буксир на абордаж та знешкодили злочинців. Закінчилось все штурмом адміністрації та звільненням заручників.